Аналітичний портал «Слово і діло» оприлюднив рейтинг відповідальності голів облдержадміністрації. Його лідером з безпрецедентними 92% рівня відповідальності стала голова Харківщини Юлія Світлична. Експерти називають показники цілком логічними і надають переконливі аргументи. 92% виконаних обіцянок – це безпрецедентний результат, оскільки голова Харківської облдержадміністрації у рази перевищує результати глав інших районів за кількістю виконаних обіцянок. Це говорить про беззаперечне лідерство очільниці Харківщини у рейтингу регіональних керівників. Такий результат Юлія Світлична демонструє не вперше. Отже, він є закономірним і говорить про те, що очільниця Харківщини – менеджер нової формації, вважають експерти. Третій рік поспіль Юлія Олександрівна посідає в цьому рейтингу перше місце. І я вважаю це закономірним результатом тих зусиль, які вона докладає до всього, що відбувається в області, вона особисто та ті люди, які працюють разом з нею. Наскільки я передивився останні там декілька років тому, які були рейтинги, ніхто до цього показника не наблизився і не наблизився на багато пунктів. 92% обіцянок виконано, 8 у роботі, невиконаних – 0. Такий високий результат говорить про високий рівень відповідальності та професіоналізму губернатора Харківщини. Адже вона не роздає порожніх обіцянок, натомість відповідально ставиться до своєї роботи. У 2017-му так само Юлія Олександрівна займала перші місця, як не просто як одна з найкращих, а як найкраща голова обласної державної адміністрації по всій Україні. І рівних ній, а по даним, так, по рейтингам на сьогоднішній день немає. Насправді номер один по всій Україні. Чергове лідерство Юлії Світлично у розрізі показників роботи регіональних лідерів говорить і про високу довіру до неї. Адже главі Харківщини довелося працювати за складних умов, керувати прифронтовим регіоном та налагоджувати нові зв'язки. Їй вдалося не лише втримати ситуацію у регіоні, а й вивести Харківщину на лідеруючі позиції в Україні за низкою показників. Я вважаю, що це найвисокий рівень. Бачите, що дуже складні умови були, оця агресія, розрив зв'язків, бо в нас, ну, Харківська область більше на Росію була орієнтована економічно, і все, оці зв'язки розірвалися. І тому от особисто Юлія Олександрівна, вона брала участь у налагодженні зв'язків вже з Європейським Союзом, тут форумів дуже багато проводилися. Приїздили бізнесмени, посли були, і результати дуже добрі роботи. На кабінетний стиль роботи, натомість виїзди у райони, спілкування з людьми, особисті прийоми, з'ясування питань, які насправді турбують жителів Харківщини і їх вирішення. Такий стиль роботи Юлії Світличної. Завдяки цьому у районі реалізована і реалізується низка масштабних проєктів з оновлення інфраструктури. Юлія Світлична, відвідуючи Лозівщину, сказала, що обов'язково буде сприяти цьому місту, щоб там, по-перше, була відновлена дорога між сполучення між Харковом і Лозовою. До цього року не просто відновили полотно, а ще й побудували вперше в Україні за останні роки, десятиліття, дорогу об'їзну. Окрім того, школи будуються, десятки ремонтуються. Нова українська школа, найкраще впровадження – це в Харківській області. Тобто по всім напрямкам, за якими держава останні роки проводить реформи, Харківська область лідирує. І це дуже добре відобразується ще в одному рейтингу. Це рейтинг Кабміну стосовно соціально-економічного розвитку регіону, де Харківська область 3 роки поспіль лідирує. Такі результати говорять і про високі організаторські та лідерські здібності керівника області, адже вона змогла згуртувати навколо себе ефективну команду, яка складається з професіоналів. Лідерство у різних рейтингах, які Юлія Світлична неодноразово очолювала чи посідає високі місця, політичні експерти вважають певним сигналом для суспільства. Звичайно, це сигнали для суспільства, для тих активних пасіонарних мешканців, які сьогодні, ну, впливають на реальний політичний процес. Це сигнал того, що треба підтримувати от саме таких менеджерів, які вже довели свою ефективність, довели показниками об'єктивними, що вони здатні керувати такою складною, величезною, скажімо, областю, як Харківська. Нагадаємо, Юлія Світлична є дуже впливовим лідером. Її повторно обрали віце-президентом Палати регіонів Конгресу регіональних влад Ради Європи. У рейтингу журналу «Фокус» вона увійшла до першої п'ятірки у загальному рейтингу і стала беззаперечним лідером у категорії «Керманичі». Ірина Дергусова, Дмитро Пазняков, «Вечірні новини».